Я, власне, почав займатися громадською діяльністю зі студентської лави. Першими моїми такими кроками активними це були студентські протести проти прийняття мовних законів у 2012 році. Нам вдалося за останній рік відбити досить важливі території спільного користування в Одесі. Вони не забудовані, це території в самому центрі. І, на щастя, вони до сих пір... Ми намагаємось ревіталізувати цей простір, бо дуже часто так виходить, що влада приводить до занедбання якусь територію і з тим, щоб в подальшому її захопити і забудувати. От є багато прикладів, є на території пляжів цілі території, які вдалося захистити від забудови. Є так само території в історичному центрі, які вдалося захистити від забудови. Ми так само долучені, ми уважно стежимо за діяльністю окремих кадрів, правоохоронних органів і в органах місцевого самоврядування. В разі, якщо видається така можливість, ми збираємо такі неформальні коаліції громадських організацій із тим, щоб притягнути до відповідальності ту чи іншу посадову особу або навіть звільнити її. І є успіхи в цьому напрямку, були там не так давно звільнені один з ключових представників обласної прокуратури в Одеській області. У своїй діяльності я неодноразово зустрічався з випадками погроз, нападів, різного тиску, публічного. Фізичні напади щодо мене були здійснені за останні півроку двічі. Останній напад був близько 3 місяців тому, буквально біля редакції Суспільного телебачення в Одесі. Двоє невідомих напали на мене з ножем і завдали мені ударів ножем по голові і в район стегна. Завдали ударів по ребрам, в тому числі. Після 3 місяців розслідування ми не маємо жодних результатів по цій справі. І ми розуміємо, що не буде жодна людина знайдена із учасників цього нападу. Тому що насправді в Одесі сталася така ситуація, що правоохоронні органи підпорядковані одній фінансовій групі, який дуже часто якраз протистоїть наша організація. І ця група дійсно може все собі дозволити. Ми пов'язуємо цей напад якраз з діяльністю цієї групи. І якщо це так, то, очевидно, ніяких результатів слідства не може бути. Коли я звертався до поліції, органів влади і інших офіційних установ, які можуть сприяти вирішенню цієї проблеми щодо нападів і погроз на мене, звісно, що жодної реакції публічної, формальної не було. Вони легко відкривають провадження щодо активістів, і вони не здатні відкрити жодного провадження щодо представників органів влади місцевої. Мені дуже сильно допомогли і на даний момент до сих пір допомагають журналісти, представники громадського сектору, правозахисники всеукраїнської організації, правозахисні і міжнародні правозахисні організації. А я їм за це дуже вдячний, тому що вони постійно піднімають ці питання на рівні керівництва країни, вони постійно тримають, і не тільки щодо нападів на мене. Тому що насправді це важливо, і ми зараз, як ніколи, бачимо, наскільки важливо, щоб громадський сектор допомагав один одному. Важливо, щоб була взаємодія тих, хто здатен взагалі протидіяти свавіллю органів влади, свавіллю цих неформальних груп, фактично представників криміналітету, які діють дуже активно зараз в регіонах. Я розраховую тільки насправді на моїх друзів, на громадських активістів з Одеси, із Києва, із інших міст. Я відпочуваю себе в безпеці в Одесі, тільки якщо я походжу з ними. І якийсь час до надання мені державної охорони, вони завжди знаходились поруч зі мною. І насправді іншого рецепту, іншого якогось інструменту захисту для себе я не бачу. Коли я чую про напади на інших активістів, як от випадок з Олегом Михайликом, вистрілами в нього вчора, я не відчуваю якогось такого страху, напевно, більше як злість відчуваю і бажання бути ефективнішими в своїй діяльності. Тому що насправді, на мій погляд, якщо ми будемо реагувати правильно на всі ці випадки, на випадки нападів на активістів, то вони припиняться. На мій погляд, громадські активісти мають ставати ефективнішими якраз після того, як на них здійснюється напад.
це має дати сигнал цим тупим, нахабним бикам, які дозволяють собі такі, такі дії, що ці методи є неефективними. Мене тільки більше вмотивовують такі випадки, коли на активістів здійснюється напад. У мене ніколи не виникало бажання припинити цю громадську діяльність, тому що це страшно уявити собі, якщо після кожної погрози чи нападу активісти припинятимуть займатися цією діяльністю. Це буде означати повний провал, це буде означати фіаско для всього громадського руху, який відбувається впродовж останніх 4 років. Це буде означати повний тотальний реванш, тотальну поразку революції гідності і, в принципі, знівелює взагалі всі жертви, які відбуваються в Україні впродовж останніх 4 років.